кожною секундою, що минає, спливає наше майбутнє. Ньютон? Це не моє. Що не твоє? Значок. Я ніколи не... Уявімо на секунду. Тату, ти тільки глянь на це. Стрьомно скажи. Що існує місце, де немає неможливого. Невже ти не бачиш? Кейсі, припини! У травні. Іди геть! Собаку не бачиш? Круто. Відведіть мене туди. Відвести? Куди? Звідки це в тебе? Хто ти така мала? Від режисера фільму «Ти бачила місце, де зібралися найкращі, найрозумніші люди світу, щоб його змінити». Місія неможлива, протокол «Фантом». Ми шукали таку, як ти, дуже і дуже давно. Нащо? Там щось сталося? Щось погане? Вони тебе вистежили? Хто? Давай! Лягай! Навряд чи це хороша ідея. Дісней представляє. Це єдиний шлях. Вони чекають нас, тож не відставай. З усіх людей, чому я? Він думає, ти врятуєш майбутнє. Спокійно! Земля майбутнього, світ за межами. Ти питала про землю майбутнього? Ось вона. З 21 травня у кіно.